Добрий день, ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Здравствуйте, мене звати Ігор. Я дуже спішу, біжу, бо Михайлович десь поїхав по Наталію. Десь має привезти зараз у город. Всім гарного дня і до зустрічі. Все, Михайлович привіз Наталку. Я йду. Дає дощик такий трошки маленький йде. Іду їй допоможу. Ось така погода. Трошки вітерець, а дощик чуть-чуть там, де не де крапелька. Мокрий, покалюжий. Вітер зараз теж буде погано чутно. Ох, дуже холодно. Действительно, що вітер. Ну я так от джинси одягла підніз. Теж колготки одягла. Але воно, якщо довго стоять, то трохи буде холодно. Красотінь, красотіще. Ох і красотіще. Стоїть моя Наталка. Дай Боже, щоб щось продати. Якщо захоче, то включуся. Якщо скаже не треба, то не буду. Вам треба. Є жовті, білі, ось квітозар, ось такі обруби. Наталія, такі дивись, помідорчики скільки? Всі ці помідорчики по 5 гривень. Це класно. Це барави чорні, середньо стріли. Всім привіт! А ось і ми, сезон відкритий. А які вам треба? Низькорозі, високорозі. Боже, така холодіна і тривога. Ой, як вона мучить. Замерзла. Сьогодні у нас такий холод, що це взагалі капець. Але трошки помаленьку діло йде. Дай Боже, щоб попродавати насіння багато. Треба сіяти. Сійте, сійте. Треба сіяти, кажуть, обов'язково. Привіт, дорогі наші підписники. Ми дуже раді вас бачити. Ми ось вийшли поторгувати, бо вже сезон. Треба продавати насіння. Да, як не важко зараз жити, але треба сіяти городи. Так що купляйте насіннячко. Ось сійте. Дивіться, який є стіл. Всім гарного дня. Ну ось, добрий день. І ще раз, підписники. Ось Світочка, моя помічниця, прийшла мені, допомагає з насінням. Ви знаєте, нелегке зараз життя, страшно. Нещодавно гули сирени, але ми вийшли на базар. Світочка умнічка, вона допомагає. Тут є різне насіннячко, бачите, і укроп, і петрушка, різноманітні огірочки, цибулька. От. І так вийшли, торгуємо. Світа, розкажи, будь ласка, як сьогодні торги? Ну, слабо, трошки так. Трошки купили люди. Ну, ще не день же, ще до обіду, то ще буду купляти щось трошки. Кажу, ще не вечір. От мене Наталі гукнула, щоб я їй допомогла. Хоча б на хліб заробити. Світ, спасибо, що ти вийшла, бо я ж сама б не справилась. Треба його розпродати, маєш треба сіяти людям. А дивіться, яка дуже хороша цибуля. Це сухенька, гарненька цибулечка. Так, да, класна цибулька, голландська. Так, да, вона недорого, 100 гривень, але непогано. Світа теж собі сіяла в городі. Ну завжди беру тебе, вона класна. Все насіння хороше. Так що купляйте, люди. Заходьте на канал Лана Моє життя.
Світочка молодець, вона... Да, вона показує життя просте. Ми будемо вам більше чогось показувати. Може потепліше є. Ти казала, в тебе десь є такі міста красиві є там. Да, як потепліше, обов'язково. Я ще тобі квіточки обіцяла. Накопаю тобі квіточок. Буде гарненько, будемо садити. Так що, мої хороші, це не на кроваті лежать. Работать надо. Ну що ж, робота є робота. Якось же треба виживати, правильно? Ви ж розумієте, розумієте. У мене вже нос синій. Ну так не видно, бо я там його трохи колір поміняла. Я як фантомас, я замерзла, дивись, який в мене нос. Аж опух, холодно. Дуже-дуже сьогодні холодно. Зараз нам Ігор може притащити кравчучку, возика, щоб погрузити насіння, щоб Михайлович не їхав. Ми поїдемо до мене, я пообідаємо, покушаємо. Там буде видно, як їй добиратися в село, чи Михайлович повезе, чи не знаю. Так що, мої хороші, на хліб я заробила. Іду хліба. Зараз поїду яєць куплю, лоток. У нас яйця по 15 гривень. Ось тітка тільки що йшла, то по 15 гривень яйця. Так класно, зараз буде вигодно все пекти, якогось тортика, все. Такі справи. Руки сині, просто сині. Не знаю, чи видно. Дивіться, ну красні. Треба було одягати зимню курточку і просто зимні сапожки. Було б не так би холодно. Ось так. Куди його скинути? Що ти накупляла таке? Дивись. Яйця купила? Яйця купила по 15 рублів, так. Так, я буду нести два пакети в руках. Або ти, а я повезу возика, хорошо? Хорошо. Ну і що, давай, вперед. Заробили воно на лоток яєць. Такі торгаші. Боже мій, Боже. Як же ми дотащимо? Боже мій, бідняжечка. Отаке життя воно сільське. Отак ми торгуємо, так ми працюємо. Так ми заробляємо. Не крадемо, заробляємо своїм трудом. Так що люди... Цінуйте сільських людей. І життя. І життя. Я не можу. Ой, не сильно. Всім пока. А куди це ти йдеш? Додому, обідати. Що, наторгувала, на лоток яєць заробила? І на хліб. Слава молодець. Богу. Да. І тобі слава Богу, і спасибо. І тобі спасибо. Я теж купила дві скумбрії, буханку хліба. Блядь. А куди це ви йдете, жіночко? Не знаю. Пошли. А це ви переселяєтеся кудись чи що? Не знаю, дихати чуть-чуть. Покумочко. Світіко. Трошки, да, на сінечко, життя. Купили лоток яєць, дві рибинки, хліб, да, замерзли як собак, йдемо додому. Поїхали. Всім привіт. Здравствуйте. Здравствуйте. То ти ж не хочеш Ігора, чи б вийшла б замуж без Ігора? Вийшла б? Ну. То чого ти не приходиш? Да. Ми до село поїдемо. Щас, літро. Покурі, покурі. Танька, ми поїдемо в село. А ти це, що ти їсти не навариш? Навару. То тебе мати, мабуть, не пускає замуж, чи що? Мати вже казала, що йди замуж, іди. То вона хоче якого? Багатого, здорового і хазяйського? Да. Ну, отож то. Бери да кричи гвалт. Де ти такого знайдеш зразу три в одному? Да. Ти такого три в одному не знайдеш? Да. Бачиш, Ігор красивий. Небагатий, слабоватий. Yes.
А ви що вже прийшли понямать? Ну понямать мені наробили са. Конечно. Да. Картоплі нажарила мені невестка. Дивіться, скільки. Ё-моё. Танька, раз приходиш додому до мене, значить невестка. Ах, мої хороші, намерзлися так, що... Каже, мама не пускає жениться. Каже, мама жениться не пускає. Наталія відправила голосове сообщення. А коли ти мені відправляла? Танька, закрий двері. Я нашу только що. Хазяєчка цибулю мені оббирає, да? Мені ноги споткала і шталяє. Це ж гарні ноги. Знімаєш, то ти знімай рівненько. Не говори. Знімаю повністю тебе. Добрий день. Да, загубили буханку хліба. Ходили, шукали. Добре, що собаки не було. Лежала на дорозі, прикиньте. Ну що ж, ми поторгували. Насіннячко ледь помістилося в той возик. Після базару. Їмо борщ якось. Да, картошечка жарена. Невістка нажарила. Такий смачний, тюлечка. Все-все таке смачне. Ой, я не знаю, хто що є. Ну, у нас таке борщі, супи. Тому ми такі гарні. Бо їмо натуральну їжу. Да? Да, да, ще з цибулею. Проголодалися, бо 6 часов на ногах. Нічого не їли. І дуже-дуже було холодно. Угу. А якби не холод, то ми б... Звісно, було б класно, правда? Угу. Приятного апетиту. Спасибо тобі теж, Світочка. Тобі теж дякую. За борщик, за все. Да, і можна підкармлювати так рослини. Між дорядями, чуть-чуть, не... Господи, між дорядями. Ми так потомилися сьогодні, намерзлися. Да, тому що, щоб вони не пропали, так чуть-чуть підкормила їх там один раз, да і хватить. Ну, я поливаю ще гуматами. Ну, ніхто нікуди не їде додому, кажу, ночую мене. Ну, якщо вони красиво виглядять, то і поливати не треба. Михайлович натопив дуже грубку, дуже тепло. То ми вже лягли, да, віддихаємо. Просто поїли. Сили немає, тяжко дуже. Якби хоч тепло, а то холодно, да. Ось так. От гуматами їх отлично. Якщо є можливість купити, то лучше так, що я скажу вам на сьогодні до побачення. До зустрічі. Пока-пока. Ми вас любимо. Смотри, Светочка, я просто зараз в гостях, ми торгували семенами тут на ринку.